Ми стикаємося на багатьох рівнях з нерозумінням потреб жінок. Можливо, у нас би було були і чоловіки, і жінки, військово зобов'язані, однаково. На щастя, є звичка думати, і знову ж ми впираємося в відсутність нормальної освіти, сексуальної в тому числі. Вітаю, мене звати Ліна Шуліка. Я з Vox Україна, і це подкаст Поговоримо де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. Сьогодні ми говоримо з Ярославою Кравченко, ведучою директоркою дикого театру, волонтеркою та амбасадоркою ХІФОШІ. Ярославо, вітаю! Привіт, вітаю! Хочу почати з проекту About, де ви підіймаєте такі табуйовані теми, які раніше в українському Ютубі, мабуть, не підіймалися і жили десь там або в твіттері, або в приватних розмовах. Як виникла ідея цього проєкту і чому ви вирішили його робити? Дякую за запитання. About – це компенсація відсутності нормальної освіти щодо знань про себе, своє тіло, стосунків, взаємин, кордонів, якої у нас трьох власне в школі не було. І оскільки ми бачимо, як зараз досі точиться баталія, якою має бути сексуальна освіта, чи має взагалі бути цей предмет, ми вирішили, що чекати не варто, і є теми, про які ми хочемо говорити тут і зараз з людьми, які шукають відповіді, які не знають, де їх знайти в адекватному форматі і в доступному просторі. І так вийшло, що Баут став проектом, який розвиває і нас, як ведучих, і нашу аудиторію, і що ми охоплюємо як батьків, як однолітків своїх, так і людей, у яких є вже діти-підлітки, яким теж важливо мати цю інформацію. Тобто Фактично, нам було цікаво зробити проект про те, що про що ніхто не говорить або говорить тільки в закритих ком'юніті, там з подружками з друзями. Просто хотілось створити проект, який був би цікавий і нам, і аудиторії. Це виключно виклик розвивати український YouTube Ютуб до того, як з'явилося гасло, хай квітне український Ютуб, тому що «About» вже скоро три роки буде. І звичайно, ми стартували з якихось дуже Особистих тем зараз ми розуміємо, що наша аудиторія росте разом з нами і вже в цьому сезоні About, він більш соціальний. І ви вже сказали, що ви ділитеся такими прям супер особистими штуками. І оскільки є і чоловіча, і жіноча версія About, не можу не запитати, чи є різниця в коментарях, в хейті, чи можливо до жіночого або до чоловічого там більше якихось. Коментарів, хейту тощо. Ми два роки писали about виключно жіночу версію, але всі багато коментарів було: А що ж ви оминаєте чоловіків? Дайте їм голос. Тут немає чоловічого голосу і чоловічого погляду. Тоді у нас з'явилася рубрика. Голос э, закадровий, э, куди ми почали звати чоловіків, які коментували теми, які ми обговорюємо. Ну а далі це виплило в окремий about чоловічий, де а ми вже не запрошували жіночі голоси, але де були часто експертки, які допомагали хлопцям розбиратись в тих чи інших питаннях. Просто це така трошки, трошки гра на часі. Це вимога аудиторії дайте нам чоловічий погляд. Тому що, як на мене, ми всі йдемо до того, що ну, насправді адекватні погляди на життя і сприйняття життя це. Ну вони не мають гендеру. А, тобто, коли ми до цього дійдемо як суспільство, нам всім буде набагато легше, але зараз, да, мабуть, ми трошки підігрували аудиторії, що так, ось вам хай людина з первинними е чоловічими статевими ознаками скаже те саме, що каже людина з первинними жіночими статевими ознаками. Щоб ви зрозуміли, що ну, немає е фактичної різниці. Є різниця в досвідах е жінок і чоловіків, але вона в, в, в вона є ця різниця в досвідах всіх людей. А чи було, не знаю, якісь коментарі такі специфічні, які там застосовувалися до жіночого ебауту, але не застосовувалися до чоловічого. Бо є багато відео, де там, ну, наприклад, жінці. Часто в коментарях будуть коментувати зовнішність, одяг, ще щось там. Чоловікам більше по змісту будуть коментувати відео. Є такий момент, і це той стереотип, який дуже бісить, тому що інколи ти даєш таку базу, просто викладаєш класний меседж йде. І... А звідки ковтинка? І... Серйозно? Серйозно, звідки ковтинка? А, і це дуже вкурлює. Але це з чим можна працювати. З іншого боку, у нас, наприклад, в чоловічому бауті є Ігор, який дуже завжди ошатно одягається і там теж завжди там. Ігоря, звідки ця каблучка? Ігоре, звідки ця ковтинка? Ну, тобто, скажімо, так, тут збалансували. На вашу думку, чи змінила е, повномасштабна війна ставлення суспільства до гендерних ролей і на цей розподіл чоловічі жіночі професії, ну оскільки в нас все таки? Хоч і високий показник військовослужбовець, але все одно ну, служать переважно там, чоловіки. Чи впливає це якось на це сприйняття? Чоловіча професія, чоловіча професія, на вашу думку? Це залежить звідки ви? Чи ви з Твіттеру, чи ви з Фейсбуку, чи ви з Інстаграму, чи ви взагалі не висете в жодній соцмережі, тому що. Що змінило повномасштабне вторгнення, це, власне, дискурс, його стало більше. Якщо говорити про військовий сегмент, так зробили жінок видимішими. І не те, щоб зробили видимішими, а потрібно розуміти, що за останні 5 років жінки. Змогли посідати, обіймати посади бойові. До цього моменту у війську жінка могла бути санітаркою, медиком, діловодкою, все максимум. Тобто я знаю дівчат, які були снайперками, при цьому числилися як там ді діловодки. Чи, чи як лікарки. Те, що офіційно жінки можуть займати бойові посади, це велике зрушення, і це дяка ініціативі ну, власне, дівчат, які воювали тому ж проєкту невидимий батальйон, які цю тему розвивали і дотисли. А якщо говорити взагалі про жіночі чоловічі професії, не жаль, ну Мені б хотілося казати, що ми рухаємося як суспільство, розвиваємося. Але якщо ти вийдеш на вулицю і запитаєш там, чи може жінка бути столяркою, тобі більшість людей, в тому числі і жінок, скаже, що це, це не жіноча професія. Тому я б не сказала, що є великий рух, але в певних, в певних сферах, ну, як, наприклад, як військова справа, та ми бачимо, що підсвічується це питання, що жінки є у війську, що ну. Було б непогано, щоб у них були о, ну, враховані е, їх гендер, що вони жінки. Наприклад, з приводу тієї ж форми. Да, ми всі пам'ятаємо той зашквар з військовою формою на підборах, яка була, що вирішили. Дівчата мають бути красиві. Дуже. Ну, ну, тобто там ми стикаємося на багатьох рівнях з нерозумінням потреб жінок. Якщо повернутися, наприклад, до українського Твіттера, де найбільше, мені здається, якраз відбувається таких активних обговорень, то з одного боку, ми тут говоримо про анатомічні броніки для жінок, які потрібні і їх мають врахувати в виробництві в закупівлі. З іншого боку, ми чуємо, як Твіттер кричить: Жінки мають все кинути і народжувати дітей, тому що нам треба підіймати демографію і взагалі. Це твій перший обов'язок. Тобто війна підсвітила наративи, які були в суспільстві, але не були такими явними, і ми зараз бачимо, наскільки ну, полярними можуть бути думки, і як ті і інші знаходять свою аудиторію. Ще аргумент був в у цьому дискусії про бронежилети, що типу, а чого для жінок полегшений? Я теж хочу носити полегшений. Так Ти, зачекайте, ну типу... полегшені плити є для так, чоловіків. Так. Турбує на насправді рівень дискусії, які у нас відбуваються в суспільстві, тому що вони часто не часто маніпулятивні, і люди часто не розбираються. Хоча ми вже скільки років працюємо над тим, щоб людина елементарно включала критичне мислення, вчимо людей критичного мисленню, чому перевіряти інформацію. Ну тобто у жінок. Будуть полегшені бронежилети. Чоловіки, ми теж хочемо полегшені бронежилети. Чуваки, у вас і так полегшені, є можливість купити полегшені плити. Це не проблема. Питання жіночих бронежилетів не скільки в полегшених плитах, а в рахуванні того, що у жінки є груди. Ну і що звичайна е, е, плита, е, яка лягає просто виключно на груди, вона відкриває черво і робить і, і бока, і робить і, тіло вразливіше. Ми дуже швидко хапаємося за ці хайпові теми, але питання, що? А, Ну, у мене є особисте таке правило. Перш ніж е, піти написати е, кудись коментар, я сідаю, е, аналізую, чому мене тригернуло, чи зачепила ця тема. Е, як правило, це ознака того, що а там або е, закладене українське і все, або закладене укр... російське і все. Та ти, е, якщо тебе щось чіпляє, ти зупиняєшся і питаєш себе, що мене саме зачепило. А потім береш цей шматок і аналізуєш, чи шукаєш офіційного підтвердження, чи розбираєшся в день, а потім вже е, реагуєш. В контексті цієї дискусії про чоловіче і жіноче не можна, мабуть, не підняти тему виїзду за кордон. Зараз оцей наратив, що збільшується рівень агресії до жінок через те, що вони залишаються за кордоном. Ну там, якщо зайти в якісь коментарі в відео, в якомусь середньостатистичному що там обговорюють цю тему, це буде абсолютне пекло. Там прокльони шлють або там всі всіх жінок під. В Авдіївку відправити і так далі, угу. або всіх жінок змусити народжувати. Як на вашу думку працювати медійно із цією темою? Як працювати з медіаграмотністю з цим питанням? Це важке питання, тому що як людина, яка власне топить за рівність? в мене мала б бути відповідь на це питання але жінки мають іти можуть йти в війську добровільно у чоловіків це обов'язок скажімо так що чомусь ніхто з чоловіків не топив за жіночі права за... За норму що жінки можуть обирати будь-яку професію, в настільки недавно скасували список нежіночих професій, ніхто не топив за те, щоб жінки отримували стільки ж як чоловіки за всі часи нашої незалежності. Так. Поки не настав критичний момент, вже де е, зараз чоловіки вимагають рівності з жінками, але при цьому незважаючи на е, всі ці 30 років е, спроб боротьби за цю рівність. Е, тому е, тут є трошки е, лицемірство. З іншого, ну тобто, чоловіки, яким було, вибачте, посрати на цю рівність, зараз, коли це стосується їх обов'язку служити, захищати країну, вони згадали про слово рівність і на цьому будують власне свої дискусії. Чи можу я відповісти? Ну, чи є в мене адекватна від тільки отакий от коментар? Чи є в мене адекватна відповідь? Чи я знаю, я, я як відповісти, крім того, що це закладено в Конституцію, а вона в нас не змінюється під час воєнного стану. А це єдиний аргумент, який може бути, тому що дивлячись знову ж таки на Ізраїль до о, о, воєнний, де служив ну довоєнний, не можна ізраїль взагалі назвати, а до Активного відкритого конфлікту та власне там і жінки, і чоловіки служать однаково. Це їх обов'язок, і, мабуть, якби країна враховувала загрозу, яка і була і раніше, і є зараз активна від нашого сусіда, можливо, у нас би було були і чоловіки, і жінки військово зобов'язані однаково, І тоді б цієї риторики не не було. А як ви вважаєте, чи пов'язано це із якимось, можливо, російським і ПСО, це типу атаки ботів дуже часто за цим питанням? Чи це все ж таки рівень агресії в суспільстві? На жаль, багато дискусій, які я б все-таки формати назвала це не дискусія, а срачів, відбувається через те, що нам. Ми знаємо всі, що в більшості бід, які зараз є, винна Росія. Але нам часто легше спрямувати свій гнів на того, хто ближчий, чим ну, боротися з великим ворогом. І для мене єдине правило, яке працює, типу, все, що на зараз відбувається, ми е, маємо е, направляти гнів і агресію і людь на нашого прямого ворога, а не шукати його всередині. Тому що е, скільки ми такі свободолюбиві, Дуже легко знайти тригерні точки і зачепити твій особистий простір, твій особистий простір, і в поглядах на там, жіночі чоловічі, і в поглядах на тому, чи е, мають само, е, самокати їздити по тротуарам чи ні, і в поглядах на ціну на гречку, і, і на прибудинкову територію. Ну, в нас, е, на щастя, є. Е, Звичка думати, і ми маємо свою думку з приводу багатьох речей. А це значить, що в суспільстві дуже багато тригерних точок. І якщо це частина ІПСО, то ми дуже гарний ґрунт для того ІПСО. Але є один момент, що. Як ми об'єдналися всі на початку повномасштабного вторгнення? Звичка, звичайно, зараз вже випрацювалася. І ми звикли і до обстрілів, і до тривог, і до поганих новин. Але мабуть, Об'єднання, здатність об'єднуватися об і свої сили і думки це те, що дуже важливо зберегти і зафіксувати, тому що ну, ми дуже любимо вистоювати свої кордони, свої думки. І це все грає на руку роз'єднання, чого нам зараз допускати не можна, як нації. На вашу думку, чи змінилося ставлення до ЛГБТК зараз у суспільстві, зважаючи на те, що. З'явилося обговорення цивільних партнерств. І існує думка, що якби не повномасштабне вторгнення, то це так би швидко не сталося, тому що зараз цю тему просувають, зокрема, і для військовослужбовців, аби в них були такі самі права. Мене дуже тішить, що ви бачите в моєму обличчі думку суспільства. Я людина зі своєї бульбашки маленької, з якої я виходжу інколи, дивлюся на те, що відбувається на вулиці, і тікаю назад в цю бульбашку, яка розуміє. Що всі люди рівні, що всім людям треба забезпечити рівні можливості, людям з інвалідністю, і що люди будь-якого гендеру, ідентифікації, сексуальної орієнтації мають право на щастя і мають право в цій країні мати рівні права з іншими людьми, і тому сказати про суспільство мені дуже важко. Те, що війна підсвічує і прискорює багато процесів, це факт, але знову ж таки. Є крайнощі. Хтось в когось є відкат в, в якісь древні часи, де жінка-берегиня. Якщо ти не на війні, то сиди і народжуй, пожалуйста, бо в нас тут демографію треба підіймати. Да? А хтось рухається в більш прогресивному напрямку. Сказати, що. Все це тільки завдяки війні, ні, тому що в нас дуже сильні групи і організації ЛГБТК плюс спільноти, які підіймали це тему цивільних партнерств і до повномасштабного вторгнення. Були кейси, де ну, намагалися юридично оформити ці цивільні партнерства там моєї знайомої, наприклад, Олесі Соломіною, і це підсвічували знову ж таки і змі, і ця риторика вже була. Але сьогодні, коли ти можеш втратити на війні партнера чи партнерку, чи вони можуть бути в госпіталі, а тобі, коханій людині, не можна до цієї людини підійти, тому що у вас немає можливості зареєструвати ваші стосунки, ну це якось нелюдяно. Це, це можливо в Росії. Хай воно там і залишається. В здатна імплементувати ці цінності і приймати цих людей. Але знову ж таки відсутність сексуальної освіти. А Розуміння багатьох людей, які уявляють геїв чи лесбіюк, якимись чортами, а, замотаними в ЛБТК Плюс прапорами, висилковими з розмальованими обличчями ну ні, а, просто ну, це такі ж люди з такими ж потребами. А, тому а, рух є. І ось цей діалог, який ми можемо сьогодні вибудовувати з частиною суспільства, які яка не е, розуміє, ну елементарно, ми покажемо п'ять військових чи 10 військов, фото військових е, в формі, і щоб людина ану е, визнач, хто тут гей, хто хто скаже, хто тобі по фото визначить. Тобто для тебе. Немає різниці як цивільної людини, хто тебе захищає, ти не можеш її знайти. Але чомусь ти вважаєш за право у інших забирати право мати такі ж права, як у тебе. Корис, заплутано трохи, але тема підсвічується, тема рухається, і я думаю, що тут можна порівняти. Ті процеси, які були у нас в країні зразу після революції гідності, після майдану, тобто ми дуже швидко, як суспільство, почали ну програму проходити рік за п'ять, те саме відбувається мені здається і зараз. До речі, про після Революції Гідності мені здається, що дуже велику роль в тому, щоб суспільство якось негативно сприймало ЛГБТК жінок, Стамбульську конвенцію зіграли медведчуківські канали і ну, російська церква як така, тому що. ну, те, що відбувалося на цих телеканалах, там постійно і проти Стамбульської конвенції, і проти е, ну, будь-чого, що могло би якісь позитивні зміни нести. Чи вважаєте ви, що е, оцей медіавплив, якого ми позбулися частково е, зрушить щось з місця в сприйнятті? Ну, звичайно, ми ж розуміємо, що контекст пояснити чи видати меседжі, що Стамбульська конвенція це про геїв, власне. Ну тобто, все перекручувалось настільки, що Стамбульську конверцію про це значить, що геї будуть. По вулицям будуть ходити геї, якщо підпишуть Стамбульському. Ми ж е, розуміємо, що це е, все е, були придумані кроки налаштування суспільства е, проти власне прийняття е, демократичних цінностей і проти нашого е, шляху е, в Європу. Тобто, це е, були маніпулятивні, але політичні речі, чи змінюються вони е, зараз, коли е, мовлення цих каналів е, припинено. Ну, Давайте проаналізуємо, скільки на, на єдиному марафоні присвячується зараз тем і адекватно пояснюється, наприклад, теми прав ЛГБТК плюс людей. Тобто питання не просто забрати, а питання наповнити простір доступною нормальною інформацією, яка. Ну, Буде виховувати суспільство. Який особисто ваш топ гендерних стереотипів останнім часом, таких якихось тришових прямо? А мені, оскільки в мене зараз працює театр, у нас є вистава, яка називається Гіперадром. І туди люблять приходити люди, які я готова поставити стабаксів. Не те, щоб що вони в дикому не були театрі, що вони і в звичайний театр, може, тільки в школі ходили. І там завжди є категорія людей. Що ви займаєтеся оцим? Гріх берете на душу, ідіть всі воювати. А в мене в виставі ці двоє грає акторів, які ну, зараз вже служать в Києві, але вони там, ну, відпрошуються, щоб прийти е зіграти. Ну, а там хайд, е, е такий. Ну, Просто навіть не проти геїв, але проти геїв теж, а проти театру. Ну, тобто, що ви цим займаєтеся, в часи війни треба воювати. І це свідчить про те, що знову ж таки люди чомусь шукають ворога ось тут, серед своїх, замість того, щоб ну, протистояти реальному ворогу. Щодо стереотипів і. Жінка-берегиня, жінка, яка має народжувати, чоловік, який має бути мужнім і якому не можна плакати. Це ж ну, стереотипи вони стосуються не тільки жінок, а й поведінки чоловіків. Чому у нас зараз дуже багато програм націлених на те, щоб достукатися, що всім потрібна психологічна допомога, і що це не соромно за нею звертатися? Тому що ми боремося зі стереотипами маскуліності. Які є про зовнішній одяг, про поведінку, про те, коли, знову ж таки, що чоловіки мають заробляти і забезпечувати. Я коли стикаюся з чоловіками, наприклад, в мене зустріч з чоловіком по роботі, для мене нормально платити навпіл, або якщо я запрошую людину, то я плачу за неї, тому що ну, такий от сучасний етикет. І оцей момент, коли ти намагаєшся дорослому чоловіку пояснити, що ти не намагаєшся його образити, що це нормально. Більше того, в тебе для, для сім'ї більше грошей лишиться. Чи, наприклад, коли ти пояснюєш чоловіку, чому він теж має боротися за рівність, щоб жінка отримувала? Так само, як чоловік на тій же посаді, тому що зараз загальна картинка по світу, жінки отримують на 20% менше, ніж чоловіки на тих же посадах. Нещодавно я була на форумі з Оленою Зеленською присвячений цій проблемі по Європі. Зараз відсоток 13-15%, але це не стосується України, тому що в нас складніша ситуація. І коли ти пояснюєш, що Ось це все буде краще, коли ми будемо позбавлятися цих е, е, стереотипів. Це буде нести більше благо для нас як суспільства, і для тебе конкретно, як члени цього суспільства. Е, це дуже важко доноситься, е, е, знову ж таки, е, тому що ми часто відштовхуємося від е, стереотипів, які нам привили в школі, привили виховання, яке передалося, ну, власне, мій дід так робив і я так буду робити. І знову ж ми впираємося в відсутність нормальної освіти, сексуальної в тому числі, яка каже про межі кордони, про те, що ти можеш бути тим, ким ти хочеш, чи тою, якою ти хочеш. Ну, власне, якось так. Все, все туди мене повертає. Щодо сексуальної освіти. Ну, типу, для моєї бульбашки теж очевидно, що, що вона повинна бути. Абсолютно очевидно. Але коли десь доводиться з неї виходити іноді, то я наштовхуюся на якесь таке абсолютне пекло і нерозуміння, що, типу, що це таке. Ну, тобто, сами, сам корінь секс. Слові сексуальна освіта він лякає людей. Звідки, на вашу думку, це йде? З Радянського Союзу, звідки це? Ну так, ну, да, ну, що далеко ходити. Ми ж всі розуміємо, як в Радянському Союзі ставилися до слова секс, і що його як такого не було. А цю сексуальність і і розмови про неї, і саму, сам вияв сексуальності, наприклад, людей через якийсь зовнішній вигляд, через обмежене і серійне виробництво там, одягу. Це те, що подавлювалось, тому що. Ну, ми маємо нормально а, працювати на заводах і не думати про, о, про, про все інше. І це те, що ну, нам придалося, звичайно, з Совка, і я не знаю, що скільки поколінь має бути, щоб очистити цей багаж. Ви в About дуже багато тем якраз освіти сексуальної зачіпаєте. Чи дивилися ви аудиторію? Чи цікавиться цим питанням? Чи дивиться ваші випуски? Не знаю, покоління, школярів теперішніх там підлітків? Ну, я вже казала, що наша аудиторія це ну, ядро, аудиторії – це 18-35 років. В основному це жінки, але є і чоловіки. А, а вже ці жінки, чоловіки і пари, насправді я коли зустрічаю людей на вулиці, і вони говорять, що дивляться «About», це часто сімейні перегляди, коли пара. «About» – це ще привід поговорити про тему, яка тебе хвилює, але. Через те, що давай подивимося оцей цей випуск і обговоримо разом, а що ти думаєш про це? Я не думала, що він буде так працювати, але це дійсно працює, що ви в парі можете, коли ти не можеш напряму поговорити про проблему, яка є, ви можете подивитися випуск і обговорити її разом. І так само багато батьків дивляться випуски з дітьми, щоб теж можна було обговорити. Тому що в нас є. У нас є серії і про стосунки з батьками, де ми розбираємо, що нам прийшло, і що б ми хотіли виправити, або де ми хотіли б з батьками поговорити про ту чи іншу тему. І це теж працює як помічне. Дивись, ти можеш пропрацювати певну тему в себе в голові, але ще є патерни виховання, які нам передаються. Як нас виховували батьки? Ну, дивись, нормально ж дитина виросла, так? Да? І тут фактично зараз на нашому поколінні яке Дієздатне, має намір змінювати оточуючих, жити в кращій країні. Лежить дуже багато важливих задач по тому, щоб відмовитися від того шкідливого старого, але не просто відмовитися, а ще знайти нові патерні поведінки, які допоможуть наступному поколінню бути кращими, менш травмованим, вміти розмовляти. Тому що мені здається, після Совка це найгірше, найгірший спадок, який ми отримали. Це те, що люди не вміють чесно відкрито комунікувати між собою про проблеми, а обговорювати їх і вирішувати в розмові. Це доводиться або до конфліктів, або сімейних сферок, які закінчуються ну, інколи критично, інколи домашнім насильством, інколи биттям дітей, або діти спостерігаються. Це м -м, прям так багато кроків, яких на, які нам треба зробити. Капець на цій ноті. Нам всім є про що подумати. Ярослава, дуже дякуємо вам за цю розмову. Це був подкаст. Поговоримо. Підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити нових цікавих спікерів і нові випуски. Побачимось!